кордонів була прикрита. Двойний стандарт закриття. Тобто лінія кордону закривається одним підрозділом, другий підрозділ закриває більше. Безпосередньо на цьому відділі я вам далі покажу, яким чином так називаємо, скажімо, заміняє чотири прикордонних собаки. Вони працює на вибухове, на наркотики, на бойове отруєння, ну і коригуючи безпосередньо. Група реагування. Таким чином розташований відділ, що в будь-якій позиції перевіряються вантажі, грузи. А це вони сюди перегнули, це не належить. Вони за рішенням, ото, що належить, йде в штатному режимі. Це в штаті заводу. Це в штаті заводу. Це безпосередня техніка, яка знаходиться на даному відділі. Вони мають два амароки, два дастера. У нас, як вони себе показують, великолепно. Проходимість, скажу так, дастери також. Дастер – це взагалі великолепно, проходимі, легкі. Дизельні, економічні, двічі дешевші, так. Ну, такі от бачите, повноприводний проходимий мотоцикл. Це американський мотоцикл. Так. Зараз можемо спостерігати, пропуск у Шершенці здійснюється оформлення транспортного засобу на напрямку виїзд з України. Три камери на напрямку, це показано права внизу, де сидить оператор, спостерігає за ділянкою кордону.